Оновлення української медицини навіть в умовах війни. У цьому нам допомагають міжнародні партнери. Нове обладнання для лікування дітей отримала спеціалізована лікарня «Охмадит» у Києві. Сьогодні у День Австрії представники посольства цієї держави в Україні разом із київськими бізнесменами передали медикам сертифікати на нові сучасні установки – стоматологічну та урологічну. Як нове обладнання допомагатиме лікувати дітей? Подивіться. Кабінет дитячого стоматолога. З маленькими пацієнтами треба поводитися зовсім не так, як і з дорослими, каже Леоніда Піддубна. Спочатку поговорити, відволікти, показати інструменти, запевнити, що вони не страшні. І тільки потім приступати до роботи. Не налякати, це перше. Ну і якщо дитиночка боїться і мама тим більше переживає, то я змушена це показати, що я маю робити, і я вже буду бачити, чи дитина прийде до мене наступного разу. Лікарка радить регулярно приводити дітей до стоматолога ще з маличку, коли починають рости перші зуби. Якщо не звертатися вчасно до стоматолога, так, може бути порушення мови. Якщо там ми виявляємо патологію, буває, що це патологія не тільки стоматологічна, неврологічна, психіатрична, ми її бачимо. Стоматологічне відділення лікарні «Охмадит» щороку приймає понад 15 тисяч маленьких пацієнтів, переважно зі складними патологіями. Проте чимало обладнання вже потребує оновлення, кажуть лікарі. Ось цьому стоматологічному кріслу вже майже 40 років. На превеликий жаль, ми працюємо на устаткуванні і обладнанні 86-87 року випуску. Для діток надзвичайно велике значення має і колір обладнання, і якість роботи цього обладнання. Оновлювати медичне устаткування лікарні допомагають благодійники. Представники посольства Австрії в Україні, австрійські та українські бізнесмени передають медикам сертифікат на нове стоматологічне крісло, а ще педіатричний цистоуретроскоп для урологічного відділення. Сьогодні наша команда ТРЦ «Республіка Парк» разом з надзвичайним повноважним послом Республіки Австрія в Україні Араном Бенхіо передаємо лікарню «Охмадит» сучасне медичне обладнання. Це обладнання для відділень стоматології та урології. Як ви бачите, позад мене те обладнання стоматологічного кабінету, на якому працюють зараз. Це обладнання 70-х років. І вибір саме того обладнання, що ми сьогодні передаємо, зумовлений потребами лікарні і нашою багаторічною співпрацею. Ми дуже пишаємось тим, що в такий складний час понад 200 австрійських підприємств надають гуманітарну допомогу Україні. Особливу увагу ми приділяємо саме медичній сфері. Лікарі наголошують, важлива перевага педіатричного цистоуретроскопа в тому, що його можна застосовувати навіть до пацієнтів, які щойно з'явилися на світ. Кілька днів від народження для того, щоб виявляти, встановлювати або виключати вроджені вади розвитку сечового міхура, які можуть в подальшому, якщо їх не виявити, то призвести до важких ускладнень, вплоть до ниркової недостатності. Ми отримали унікальне обладнання, яке дозволяє запобігти втручанням, тобто звичайним операціям, де потрібен розріз, щоб дослідити чи вилікувати. Ми отримали обладнання, яке дозволяє зробити все ендоскопічно. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.